У Дніпропетровську пройшло пам'ятне спецпогашення поштового блоку УЄФА Євро-2012 Україна-Польща. На ньому зображено кубок Анрі Делоне, який вперше підняли над головами гравці у 1960 році. Нагороду названо на честь першого генерального секретаря УЄФА в пам'ять про його внесок у народження континентального чемпіонату. Цим першим із 7 блоків розпочато цілу серію поштових марок з офіційною символікою Євро-2012. Їх тираж обмежений. Цієї випущено 30 тисяч екземплярів. Наше місто отримало 640 пам'ятних марок. З кожним роком така марка буде стоїти дорожче і дорожче. І вона буде, ця марка може передаватися з покоління в покоління, мати свою історію. Це не просто марки. Это атрибуты, которые имеют оригинальное значение в рамках проекта Евро-2012. Я благодарен украинскому государственному предприятию «Укрпочта» за их инициативу по созданию этой почтовой марки.